Привіт, малята! До нас завітав їжачок. Ой, колючий! Він щось сумує. А, їжачок хоче назбирати фруктів. У великий кошик – великі, у маленький – маленькі. Але він не вміє. Не сумуй! Ми тобі допоможемо. Зараз ми будемо допомагати їжачку. Збирати великі фрукти в великий кошик, маленькі фрукти в маленький кошик. Це велике яблуко. Куди ми його покладемо? Великий кошик, так. Це маленьке яблучко. Куди його покладемо? В маленький кошик. Це маленький бананчик. Куди ми покладемо? Так, в маленький кошик. А це великий банан. Великий кошик. Молодці! Це велика груша. Куди покладемо велику грушу? Так, великий кошик. Це маленька грушка. Куди покладемо? Так, маленький кошик. Молодці, діти! Ми допомогли їжачку назбирати фруктів. Великі фрукти ми збирали в великий кошик. Маленькі – в маленький. Молодці, малята! До побачення!